День незалежності для мене свято, яке дає мені зрозуміти, що сама по собі незалежність – це те, без чого ми не можемо існувати. Як дощ, як сонце, як повітря. День незалежності – це для мене свято свободи, в першу чергу. Свободи приймати свої рішення, свободи розмовляти будь-якою мовою. Це найголовніше свято для нашої країни та українців в усьому світі. Особливо тоді, коли ми боремося за нашу незалежність. Бо кожен з нас бореться на своєму фронті, у кожного з нас свій фронт, у волонтерів, у наших військових, у всієї нашої нації, бо ми єдина родина і ми маємо вибороти цю перемогу. Ми любимо свою землю, ми любимо свою країну, ми любимо її незалежність, адже незалежність сьогодні для нас – це вже частина душі. Для мене День незалежності – це коли я впевнена, що саме наш вибір вирішує наше майбутнє. Та що разом, пліч-опліч, ми з усім поборемось. Для мене День незалежності – це констатація факту того, що я можу жити, розвиватися та творити у вільній країні. Я народився у вільній країні. Незалежні і хочу так далі жити.